У польських фермерів знову загострення. Протестне. Майже у 200 польських місцях аграрії вийшли на вулицю, щоб їх почули керівництво країни та Європейського Союзу. Чого саме хочуть мітингувальники, дізнавався мій колега Юрій Куцей. Європа – це про вирощування та вигодовування. Польські фермери й далі страйкують. Мітинги охопили всю Польщу. Воєводства, міста і села. Протести масштабні. І виїхали на них аграрії на тракторах та іншій сільгосптехніці. Дороги не блокували, але без заторів не минулося, повідомляють польські ЗМІ. На акцію незгоди фермери вийшли з цілою низкою вимог. Перша і найголовніша – зупинити неконтрольований імпорт агропродукції з України та інших країн поза ЄС. Я не згоден із нинішніми низькими цінами на зерно, а все через величезний імпорт збіжжя з України. Там у нього дешева собівартість виробництва, у них кращий ґрунт і немає таких екологічних обмежень, які запровадив Європейський Союз. Польські аграрії запевняють, вони опинилися у неконкурентних умовах, бо мусять виконувати закони ЄС, зокрема витрачати кошти на захист довкілля. Водночас на виробників у третіх країнах ці вимоги не поширюються. На думку мітингарів, будь-яке послаблення норм зеленого курсу ЄС, навіть незначне, піде їм на користь і покращить ситуацію загалом. Я чекаю, коли ці проблеми помітить не лише керівна партія в Польщі, а й Брюссель. Якщо політики, які ухвалюють рішення, не почнуть прислухатися до фермерів, то я не бачу майбутнього для аграріїв у цій країні. Прем'єр-міністр країни Дональд Туск уже відреагував на мітинг. Я почув у Києві чітке запевнення, що українська влада не зацікавлена в неконтрольованому експорті сільгоспродукції. Вони вже уклали цікаві угоди щодо транзиту з Румунією та Болгарією. Ми плануємо підписати схожий договір між українським і польським урядами. Мені важливо, щоб проблеми фермерів, через які сьогодні відбулися протести, зникли взагалі або принаймні зійшли до мінімуму. Мітингарі у відповідь заявили, якщо цей протест не принесе очікуваних результатів, страйки посилять. Юрій Куцей, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».